сегодняшнего собрания. По поводу сегодняшнего собрания. Вы, да, пожалуйста, тоже донесите до народа. Вы знаете, что она не расходится с вашим мнением. Ага. Жители Константиновки, горожане, да. Здесь у нас, значит, есть... А здесь Дмитрий Геннадьевич, а как этот документ, ну это звернення, да, ответ, відповідь, да? Это обращение, знаете? Обращение исполкома к нам, к горожанам, жителям Константиновки. С урахуванням вимог постанови Кабінету міністрів України від 19.10.18 року номер 867 із змінами, які затверджує нове положення про прокладення спеціальних обов'язків покладення на суб'єкти в ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу. А також постанови НКРЕКП від 17.10.19 року номер 2080 та інших нормативно-правових актів, розрахунки за природний газ, що реалізовуються для потреб побутових споживачів, здійснюються за ціною 1000 метрів кубичних всього 5868 гривень з ПДВ. Втім, відповідно до ПКМУ від 18 вересня 2019 року номер 840 про відокремлення діяльності з транспортування природного газу та забезпечення діяльності оператора газотранспортної системи, введений в дію тариф на транспортування природного газу споживачу. Загальна сума зростання платежів за газ та необхідність оплат послуг окремими квитанціями призвела до невдоволення населення та загальної соціальної напруженості. То, що ми сьогодні говоримо, то, що наше обращення, яке ми підписуємо. З метою можливого спрощення проходження платежів просимо вас додатково розглянути питання по системі формування тарифу для споживачів та умови оплати комунальних платежів за газ. Секретарь міської ради ЮГЕ Розумний. Тобто, таким образом, исполком дав ответ, що він на нашій стороні, що він вважає... Вот, в общем-то, вот такой ответ. Заварзин Дмитрий Геннадьевич нам его предоставил за подписью первого секретаря Разумного. Таким образом подтвердил, что их точка зрения не расходится с нашей. Ну что ж, это хорошо. Это ответ на тот вопрос, кто сегодня задавал, от каких кто партий. И нет каких. Мы здесь жители, мы никого здесь не обозначаем. Абсолютно никакая политическая сила. Мы исключительно константиновцы. И вот, в принципе, предварительно исполком говорит о том, что он на нашей стороне. Поэтому давайте подписываем наше обращение. Отнесем, я думаю, всем коллективам нет смысла туда идти. Я отнесу его, зарегистрирую. Но, к сожалению, говорят, нет сегодня никого из депутатов и представителя. Мы хотели бы, я думаю, все хотели бы поговорить, например, с Ефремовым. Да, как они смотрят на это? Просто вот тоже как, ну, полиция, ну, там понятно, они при исполнении, да. Но, допустим, депутат или помощник народного депутата, я думаю, не обязаны прокомментировать такую резонансную, такие резонансные события, да.